Вітаю вас, з вами магазин «Автозвук.UA». Сьогодні ми розглянемо автомобільну мультимедію на Android від компанії Phantom, модель DVA7235. Постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплект. Всередині у нас знаходяться дві декоративні рамки. Також інструкція з гарантійним талоном. Дроти підключення, основні для живлення і акустики з роз'ємом ISO, виносна GPS-антена, USB роз'єми, роз'єм для виносного мікрофона, додаткові тюльпани для підключення. Також є Wi-Fi антена і виносний мікрофон. Дистанційний пульт управління також в комплекті. І сама магнітола. Магнітола невеличка по глибині, тому як відсутній CD-привід. Магнітола постачається з шахтою одразу. Ось такий вигляд має. 7-дюймовий сенсорний дисплей. Кнопки механічні є також. Під заглушкою на передній панелі у нас роз'єм USB повноцінний. По роз'ємам ззаді у нас роз'єми для Wi-Fi антени, GPS антени для основного роз'єму ISO для акустики і живлення, антенний роз'єм і роз'єми для включення додаткових тюльпанів і USB роз'ємів. Зараз магнітолу під'єднаємо на живлення 12 вольт і пройдемось по її функціоналу. Під'єднали магнітолу на живлення. В даній магнітолі використовується Android 10 версії. Оперативна пам'ять 2 ГБ, вбудована пам'ять 32 ГБ. Використовується 8-ядерний процесор ARM Cortex-A55 з тактовою частотою 2,6 ГГц. Маємо повноцінний Android пристрій, на який можна встановлювати будь-які додатки на будь-який смак через Play Market. Це все можна встановлювати, під'єднувати Wi-Fi, 3G інтернет. Тобто у нас повноцінний Android пристрій. Є вбудований Bluetooth, можна використовувати як гучний зв'язок. Можна прослуховувати музику через телефон, встановлювати будь-які карти додаткові, навігацію або додатки по відео, аудіо, плеєри. Тобто все це цій магнітолі доступно. Можна налаштувати абсолютно на будь-який смак. Еквалайзери – це також все в даній магнітолі є.